Вітаю вас, дорогі глядачі! З вами програма «Росини на мисто» і я, її ведуча Діна Євсеєва. Настав довгоочікуваний травень. Навкруги все ожило, пробудилося, набралося краси і молодості. Здається, що весною ми по-особливому любимо нашу рідну Україну, бо саме з весною до нас приходить знаменна дата перемоги у Великій Вітчизняній війні. Шкода, що на нашій багатостраждальній землі так і не настав той жаданий мир. Україна вкотре бореться за свою свободу, втрачаючи найкращих та найхоробріших синів. Проте подвиги тих людей, які 70 років тому поклали своє життя, щоб принести мир на терени Радянського Союзу, ми назавжди триматимемо в нашій пам'яті. Нещодавно в Черкасах відбувся міський конкурс талантів серед дитячої та юнацької творчості. Вибрані номери увійшли до патріотичного концерту, присвяченого Дню Перемоги під назвою «Україна – єдина країна». Діти змогли передати усі переживання, біль і смуток тих часів. Саме тому відзначення такої важливої дати виявилось надзвичайно душевним і проникливим. Я пишаюсь прадідом своїм, що геройські на війні загинув, перемогу він приніс усім і полів за нас, за батьківщину. А за що сьогодні л'ється кров? І чому так рано гинуть діти? Боже, дай нам розум і любов, зупинися, зупинися, світе. Хочу грати всю війну, я зламав нового автомата. Я не можу грати всю війну, я не хочу дітей стріляти. Я прошу, не грайте всю війну, я не можу бачити. Прошу, не грайте цю війну, я не можу бачити могили. Хто поверне посмішку ясну, тій дитині, що її убили. Хто поверне посмішку ясну, тій дитині, що наш концерт називається «Україна – єдина країна», присвячений Дню Перемоги. Так називався міський конкурс у нас «Україна – єдина країна», конкурс учнівської художньої творчості. І виступали, і він носив таке національно-патріотичне спрямування. І діти, які виступали в ньому, намагалися, перш за все, висловити своє ставлення до подій, які у нас відбуваються, до країни, до народу, до його традицій. І концерт – це навіть не всі самі кращі виконавці цього конкурсу, фіналісти. Але хотілося такий зробити концерт, якраз присвячений Дню Перемоги, тому що це дуже велика подія для нашого народу і для нашої країни, і особливо зараз, у такий час складний, коли треба показати цей дух єднання, такі високі відчуття якоїсь спорідненості один з одним, і діти це успішно роблять. Тому у нас тут беруть участь представники багатьох шкіл міста, хореографічні колективи, вокальні, солісти. Я вважаю, що дітям це зараз дуже потрібно. Дорослим це, як, вроді, як по віку
як то кажуть, належить робити. А ось дітям це зайвий раз показати, хочеться показати свою от причетність. Вони роблять те, що вони можуть робити. Вони намагаються бути активнішими в навчанні. Вони хочуть бути першими в творчості. Якось наперебій роблять оці нові пісні, які в нас зараз чудові з'явилися, про Україну, про єдність, про український народ. Це дуже добре, тому що це не тільки зовнішнє, не тільки те, що вони там одягають вишиванки і носять державні кольори, а й те, що вони намагаються висловити от своє ставлення до своєї країни якраз і своєю творчістю, своїм от прагненням, своєю старанністю. І те, що вони разом об'єднуються у таких концертних програмах, ну, це прекрасно, так і повинно бути. Це дуже актуально і дуже потрібно сьогодні. Я сольно співаю, а ще ми тут будемо співати разом з гуртом. Я трошки, може, хвилююся, тому що от начебто хочеться виступити гарно. На сцене «Круп Дезирок» я выиграла это шоу, и поэтому мне как бы и не страшно, и нормально стоять на большой сцене. Сегодняшний концерт присвячен к Дню Победы, к тому, что было много, 70 лет назад. Сейчас этот концерт присвячен ветеранам, погибшим людям, которые были раньше на войне. А что мне бы побажать нашим ветеранам? Своим нашим ветеранам я бы... пожелал бы счастья, здоровья, чтобы здоровья было у них больше, чтобы они процветали и чтобы у них все было хорошо. Отис
навчимося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І боритися поборете будь-які змови. І боритися поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Знову і знову, слава рідній Україні, слава рідній землі. І боритися поборете будь-які змови. І боритися поборете все, що у злі. Заспіваємо пісню за Україну. Серед гостей нам дуже приємно, що тут присутній учасник параду перемоги 1945 року Чернишов Олег Сергійович. Він є викладачем предмету «Захист вітчизни» гімназії номер 9 нашого міста. І дуже активна така особистість, і приклад є для однозначно для усіх школярів наших. І особливо приємно, що він у нас тут зараз як почесний гість нашого концерту. Ну, а також всі запрошені ветерани, учасники бойових дій і люди, яким просто не байдуже оця дата, оця подія, і які хочуть, перш за все, і бути разом з дітьми в такі урочисті дні. Тому я вважаю, що концерт цей важливий як дорослим, так і дітям. Мені дуже приємно, що нам вдалося таку гарну подію відсвяткувати разом. Когда природа распускается, и с новой силой все живет, а мне все чаще вспоминается далекий 45-й год. Его победный залп орудий взорвал ночную тишину, и лишь тогда мы ощутили, какую вынесли войну, какой ценой мы заплатили за этот светлый майский день. В нем черный пепел от пожаров сожженных сел и деревень, в нем слезы вдов и боль утраты, а тех, кто не пришел с войны, кто отдал жизни молодые за то, чтоб только жили мы, за то, чтоб жили и любили, растили хлеб, детей растили и были памяти верны, чтоб мирным было наше небо, чтоб больше не было сирот. Вот почему я вспоминаю сегодня 45-й год. Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. Проросла і кров'ю зацвіла.
тільки квіти. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Далі відходять грізні і важкі роки Другої світової війни. Та не згасає пам'ять про тих, хто не шкодував своєї крові, свого життя. Низький уклін вам за ваші подвиги. Нехай єднає нас усіх любов до України. І на нашій землі настане довгоочікуваний мир.